сьогодні вийшли на паркет спортивного залу фізкультурно-оздоровчого комплексу. Давайте розпочнемо, напевне, із номінальних гостей. Футзалісти «Урагану КФВ» після цієї атаки Миколичина Остафійчук завдавав. Дмитро Іванюк, 8-й, капітан команди Станіслав Лейбюк, номер 6-й. Денис Остафійчук, 10-й, 11-й Влад Филіпович, 14-й Марсен Дем'яник. І от черговий момент. Змінились стартові ігрові номери у Остафійчука та Іванюка. Тим часом рахунок відкрито у нас. Уже на другій хвилині зустрічі відзначається Миколичин, відзначається дальнім ударом. Ці два футзалісти і будуть виступати. Тим часом рахунок у нас, ні, рахунок не зрівняно. Чітко це демонструє арбітр сьогоднішнього матчу. Один з арбітрів сьогоднішнього матчу. Як же зараз не подвоює перевагу своєї команди Арсен Дем'яник. Це просто і не тільки завдяки капітанській пов'язці, а за грою, за характером, за бійцівськими якостями. Зараз може бути черговий момент, удар по воротах, але вже в шпагаті 13-го номера від партнера по команді Олега Кривка. Ну, але знову ж таки, не вистачило швидкості в ногах і сили удару для того, щоб зрівняти рахунок. Зараз вже Дем'яника черговий момент. Виконував абсолютну більшість і штрафних ударів, і, власне, аути він виконував. Так само ми бачимо і сьогодні це відбувається. Автанас з м'ячем, Автанас пробиває, зрівнює рахунок. Ось так от. Цікаво, що так, що сьогодні зустрічається команда з Івано-Франківська та із Миколичина, із Римчанської територіальної громади. Ну, але господарем номінальним є саме футзалісти із Миколичина. Зараз класний удар у виконанні Остафійчука. Щось схоже на те, як Автанас, власне, забив ворота його команди. Зараз Дроздов все правильно і класно зробив Дроздов в цьому епізоді. Махнув повз м'яч в цьому епізоді Франчук. Іванюк. Іванюк грає стовпа. Ну, зараз наступили йому в цьому епізоді на ногу. Зробив це все той же Франчук. Знову Франчук з м'ячем. Знову в простому епізоді. Ну, Дроздов вже не пробив як слід і не зміг в цьому епізоді вивести свою команду вперед. Щоправда, там м'яч торкнувся ще Макогона. Здається, саме таке рішення прийняли арбітри. І знову ж таки момент у Франчука. Знову він один на один опинився із пустими воротами, не забив. А це швидка відповідь уже Миколичина. Давайте також скажемо в якості анонсу і про те, що в рамках наступного, вже четвертого туру, який відбудеться на наступних в один із двох днів вікенду, був Владислав Филіпович, потім гравці «Урагану» завдяки влучному і точному удару з флангу зрівняли рахунок. Це був Андрій Автанас, потім Станіслав Лейбюк вивів свою команду вперед 2-1. І ось зараз рахунок 3-1. Рухається він з м'ячем поперек майданчику. Піддав на Франчука. Той на Дроздова, на Вонса. Повернули м'яч в цьому епізоді Дроздову. Як же класно все зробив Дроздов. Лейбіка м'яч опинився. Знову він в Остафійчука. Класно він обігрався із Филіповичем. Завдавав удару по воротах. Футзальних змагань нашої області. І не тільки футзальних, а й інших ігрових видів спорту. Також огляди поєдинків. Зараз момент уже на останніх секундах буквально першої половини зустрічі. Момент. Після того «Урагунівці» рахунок зрівняли. Давайте після цієї атаки Миколичина. Атака, яка знову ж таки стає для них результативною. Класно в цьому епізоді відіграв Луцький. Віддав він передачу на Филіпович. Отож, спочатку відзначився, власне, все той же Филіпович. Потім Автанас рахунок зрівняв. Потім м'ячі Лейбіка, відповідно. Футзалісти «Урагану КФВ» виступають у червоних ігрових кольорах. Удар по воротах. Про результат цього матчу ви зможете дізнатись на офіційному сайті Асоціації міні-футболу футзалу Івано-Франківської області. Тим часом Вонс вийшов на паркет на позиції п'ятого польового.
Сьогодні один із найбільш помітних в складі органу КФВ, і не тому, що він автор м'яча, а в принципі дуже і дуже класно виглядає. Ну а тим часом і 6-1 стає рахунок, відзначається Дмитро Іванюк. Луцький опинився на паркеті, але все в межах правил. Автанас на Дроздова. Дроздов акуратненько так перекидав Макогона, але Іванюка. Удар по воротах і в поперечку м'яч влучає. Буде вводити м'яч в гру із ауту. Віддав на Філіповича. Філіпович може пробити. Філіпович пробиває рикошетом від... Підробив собі м'яча під удар. Ось так на хід, але удару так і не завдав. Макогон! Проти урагану КФВ. Ну і цією опцією Роман Ківнюк, звичайно ж, користається. Дроздов. Дроздов, його передача на Воронюка. Воронюк робить рахунок 7-2. Рукопів на Дем'яника. Дем'яник йде в обіграш, обігрує Дроздова, завдає удару по воротах. Савонік вже в цьому епізоді був відіграний, але рахунок 7-2 повністю їх влаштовує. Дем'яник. Дем'яник на Остафійчука. Лейбюк. Лейбюк пробиває. Не зміг він конкретно в цьому епізоді переграти Савоніка.